США Джо Байден отримав позитивний тест на коронавірус. Йому дали першу дозу противірусного засобу, і тепер він повинен самоізолюватись у своїй резиденції на узбережжі Атлантичного океану. Про це повідомляють CNN та NBC News. У Білому домі підтвердили, що в день 17 липня у Байдена з'явилися перші симптоми захворювання верхніх дихальних шляхів, включно із нежитом та кашлем. Він також відчував загальне нездужання. За словами лікаря Байдена, той отримав свою першу дозу противірусного препарату і тепер самоізолюється у своєму будинку відповідно до вказівок Центру контролю та профілактики захворювань США. Прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр розповіла, що президент відчуває легкі симптоми захворювання і повернеться до Делаверу, де самоізолюється, протягом цього часу продовжуватиме повною мірою виконувати всі свої обов'язки. У Білому домі запевнили, що надаватимуть регулярні оновлення щодо стану здоров'я президента. Глава американської держави захворів на COVID-19 перед своїм виступом на щорічній конференції з прав захисту латиноамериканського населення, яке проходить у Лас-Вегасі з 15 по 17 липня. Цього тижня він дотримувався повного робочого розкладу в штаті Невада та був на багатьох заходах. Для 81-річного лідера американської держави це вже не перший випадок коронавірусу. Востаннє позитивний тест на COVID-19 він отримав у 2022 році. А я нагадаю, що нещодавно Джо Байден заявив, що може знятися з президентських виборів, які пройдуть цьогоріч, і причиною цього можуть бути проблеми зі здоров'ям. Також лідер Сполучених Штатів Америки додав, що йде на другий термін, бо знає, як знову об'єднати країну і зробити краще для неї. Варто зазначити, що між 81-річним демократом Джо Байденом і 78-річним республіканцем Дональдом Трампом точаться суперечки щодо віку опонентів та як це впливає на здатність очолювати країну. Якби у мене з'явились якісь проблеми зі здоров'ям, якби хтось, якби лікарі прийшли і сказали, що у вас є ця проблема, то це проблема. Але я зробив серйозну помилку на дебатах. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що я сказав, що я збираюсь стати тимчасовим кандидатом, і я думав, що зможу перейти від цього, щоб передати це комусь іншому. Але я не очікував, що речі стануть настільки розділеними. Відверто кажучи, я вважаю, що єдине, що приносить вік – це мудрість. І я вважаю, що я продемонстрував, що знаю, як зробити щось для країни, попри те, що мені казали, що це неможливо.